Сьогодні в день. В ефірі Українського радіо та на екранах його першого стартує програма «Сьогодні в день» або ж «Радіо день». Галина Бабій веде цю програму. Я буду з вами рівно 25 хвилин наступних і, звичайно ж, представлю вам цікаву гостю. Але для початку нагадаю про подію трагічну, яка стала новиною номер один у медіапросторі України. І хочу зосереджити вашу увагу на нашому сайті, на сайті Українського радіо, де триває опитування, тобто убивство російського журналіста Аркадія Бабченка. Чи вважаєте це актом російського тероризму? Важлива позиція кожного українця, аби такі події, аби такі трагічні речі в країні не залишалися поза увагою суспільства. Тим не менше, світ різнокольоровий, різнобарний, і події в ньому також різноманітні. Зараз ми зосередимося на події мистецького плану. Адже у нас у студії людина, яка є певною мірою візитною карткою українського сучасного оперного мистецтва. Це солістка Національної опери, заслужена артистка України Сусанна Чахоян. Вітаю, Сусанну, в нашій студії. Вітаю, дякую за запрошення і вітаю всіх глядачів, слухачів. Чому ми сьогодні зосереджуємося на постаті Сусани Чахоян? Чого запрошуємо вас телефонувати в нашу студію і ставити їй запитання? Не кожен день вигорає така нагода. 239-62-92, код Києва 044. Тому що ми намагаємося дослідити певний поворот в її творчій біографії. Почну здалека. Капела бандуристів України – це така козацька капела. Капела, яка схожа на співаюче військо, кобзарі з бандурами. Хлопці, які останнім часом навіть виступають у прифронтовій зоні в камуфляжній формі. В історії цієї знаменитої капели, яка цьогоріч відзначає 100-річчя своє, були співпраці з оперними дівами, але це було давно. Діана Петриненко, Марія Стефюк відзначилися великими концертними сезонами із капелою бандуристів. А потім у біографії цієї надзвичайно потужної чоловічої капели стався такий якийсь провал у співпраці з оперними співачками. І ось Сусанна Чахоян вирішила цю несправедливість відновити і поставити з ними нову концертну програму. Очевидно, приурочити її саме до 100-річчя капели бандуристів. Так, Сусанна? Ну так, звичайно, це все співпало. Нічого не буває таких просто миттєвості просто так. Да? Все складається колись в свій час. Але у всіх у нас образ Сусани Чахоян – це доволі така рафінована співачка, яка абсолютно якось навіть логічно не укладається в ланцюжок Сусанна Чахоян і кобзарі. І от раптом. Ну, може, не кобзарі, але українська пісня завжди була в моєму репертуарі. І якщо ви пам'ятаєте, перший мій концерт я співала у супроводі Національного оркестру народних інструментів з Віктором Омеляновичем Гуцелом. Тобто українська пісня була завжди у нас в родині, мої всі бабці і мої батьки, звичайно, це все з маличку. Та? Українська пісня, вона була навкруги. Українське слово, українська поезія. Але так склалося, що я переключилася, звичайно, згодом на симфонічний такі симфонічно-оперні програми. Звичайно. Так, і трошки ця сторіночка так наче була така прикрита для мене. І зараз якась виникла вже така навіть потреба у тому, щоб висловитись саме в українській пісні. В народній пісні. І для мене стало справжньою несподіванкою, просто які шедеври можна знайти в народній музиці. І цей пласт для мене музичний, він абсолютно такий новий і не розвіданий ще. Я дуже вдячна пану Юрію Курачу, який відкрив ці сторінки для мене. І нагадаю, Юрій Курач, народний артист України, художній керівник і головний диригент Національної капели бандуристів України. До речі, ми сьогодні покажемо вам його фото. У нас є вже навіть зроблені нашими заангажованими папараці. Агентами! Фотографії із репетиції, де оця от співпраця як творча кухня зафіксована. Репертуар самі вибирали, чи справді це була пропозиція? Разом вибирали. Скажімо, великою несподіванкою для пана Юрія стало те, що я вибрала одну пісню акапелла.
Він при цьому робити капела? Він мене просто так, ні, а капела, ну, просто без інструментів, виконується тільки чоловічим хором. І я ще хотіла б додати, що для мене особисто унікальність такого досвіду не тільки у пошуках нового репертуару чи якихось там нових таких нюансів, але і в особливому такому звучанні, поєднанні звучання чоловічого хору і одного соло сопрано. Для мене це абсолютно новий такий колір, новий тембр, і є певна така навіть і специфіка роботи з таким в такому колективі. 239-62-92. А що ви б хотіли запитати у оперної діви Сусани Чахоян, яка зараз вирішила зробити нову програму в такому незвичному і, можливо, трохи призабутому поєднанні для української сцени, як капела бандуристів України і колоратур сопрано? 239-62-92, код Києва 044. Давайте ми послухаємо першу пісню. Тобто, як, ми не будемо слухати всю пісню, у нас на це часу немає. Але, знову ж таки, заангажовані наші папараці, а це звукорежисер Олексій Грицишин, який був присутній на репетиції, нам малесенький фрагмент надіслав того, як на репетиції спробували поєднати голос Сусани із звучанням капели бандуристів. І це фрагмент, невеличенький фрагмент народної пісні, до речі, лемківської пісні, «Як ясіно грабала зелене». Послухаємо і побачимо фрагменти фотографій, здійснені під час репетиції. От більше просто не маємо права дати, тому що буде вважатися за рекламу. Але ми відчули. До речі, оцей тембр... Шалене відчули. Шалене і зелене. І оцей срібний тембр бандурний, який справді є абсолютно унікальним якимось акомпанементом, огорненням інструментальним, яке є тільки в українській культурі, правда? Ми про це зараз поговоримо, а тим часом у нас телефонний дзвінок. Дуже цікаво. Добрий день. Хало, доброго дня, це я. Це ви. Харків турбує. Сергій Ковальов, рок-музикант та викладач-дисидент. Я, з вашого дозволу, російською, якщо можна. Говоріть швиденько. Так, да. Я хочу обратитися к пані Сусанні. Значить, нужно сделать такое обращение ко всем артистам, к поп-музикантам, чтобы они прекратили выпускать низкопробщину, потому что с этого дзидзя, с этого Сережи на пирожина смеются враги. Мы сейчас не можем себе это позволить. Нам сейчас планку нужно поднимать просто срочно. Дякуємо, шановний харків'янин. Справді, ми піднімаємо планку. І наша передача сьогодні тому доказ. Що скажете, Сусан? Ну, я вважаю, що не кожен артист може вийти просто так на площу і звертатися чи через мікрофон. Я вважаю своєю місією звертатися за допомогою свого співу, за допомогою свого мистецтва зі сцени, з академічної сцени, і своєю просто діяльністю, творчою діяльністю показувати людям, в якому русі, в якому напрямку задавати якісь свої рухатись, стандарти. А люди мають робити висновки вже самі. У нас ще два телефонних дзвінки, це дуже-дуже приємно. Доброго дня, беремо одразу два дзвінки, дві відповіді готуємо. Доброго дня. Алло, доброго дня, я називаюся Наталка. Знаєте, по-перше, на колір і смак товаришний всяк, українська пісня різнобарвна, пані Сусана. А чи не збираєтесь ви зробити концерт з пилястими кобзарями?
Дякуємо. Про шпилястих кобзарів подумаємо, згодом відповімо. Ще одне запитання. Доброго дня. Добрий день. Монсеррат Кабальє заспівала з Фредді Меркурі з Квін. Це було на той час сучасно, круто. Це. Вам не надоїли ті шаровари, вишиванки, бандури і шпичасті всякі ці оці вишиватіство? Дякую. Дякуємо. Ну як надоїли? Тільки ж цю праця почалася. Давайте зразу про шпилястих кобзарів. До речі, ми Барселону нещодавно співали з оркестром і хором українського радіо. Так що такі експерименти також були. А про кобзарів про шаровари. Давайте спочатку заспіваємо з бандуристами, потім подумаємо про кобзарів. Про шаровари, ви знаєте, я не сприймаю те, що не є таким природним і не штучним. Да? От ми всі зараз надінемо вишиванки і будемо показувати. Я іноді навіть, от був день у нас вишиванки, я просто спеціально намагаюся українську лінію не таким чином демонструвати. Моє звернення просто до українського репертуару – це моя потреба, а не просто якийсь лозунг. Дивіться, я одягла там вишиванку чи віночок. Я цього не сприймаю, я цьому не вірю і ніколи не робитиму це. Ну, але от ви підкреслили, що звертання до українського репертуару – це в певному етапі творчості стала якась природня потреба. Абсолютно. І природній інтерес. Я вважаю взагалі, що українська пісня, вона настільки глибока, настільки йомка, да? настільки вона в себе вібрала і історії, і емоції, і чоловічих людських почуттів, що і чоловічих, і жіночих історій, так, і кохання, і все, що весь всесвіт, це все є в українській пісні. І для того, щоб співати, прийти до цього репертуару, треба набрати заматеріти наче, так? Треба набрати сценічну вагу. І не знаю, якісь свої думки, пережити це все, передумати думи мої думи, для того, щоб вийти потім з цією піснею на сцену. Треба, щоб було щось сказати. Тому, що заспівати? Сказати зі сцени. Нам показують, у нас ще два телефонних дзвінки. Злива дзвінків. Доброго дня. Знаєте, можна говорити, так? Можна говорити. Ви знаєте, от якийсь чоловік, що перед тим дзвонив, ви знаєте, я прямо, мені плакати хочеться. Я як чую капелу бандуристів, це ще з голосом жіночим, і вас, Сусаночку, це то красота. Ну чому всі тільки зосереджені тепер на тому крику? Ну є ще ж люди, які того потребують. А взагалі заполонило все, оте тільки сучасне, той крик, той гвалт. Дякуємо. Я зрозуміла суть запитання, це компліменти. Це дуже співзвучно нашій лінії та розмові. І ще один телефонний дзвінок. Доброго дня. Доброго дня. Говоріть. Це Володимир з Кіровоградщини. Хосе Карерос, Пласідо Домінго і Лучано Паваротті, примкнувши к ним Пітеру Стіну, ще коли вони були живі, щось там розмовляли, і нарешті Пласідо Домінго сказав Лучано Паваротті, що російська мова в опері нагадує йому дряпання кішки об меблі. Лучано Паваротті сказав про це журналіст, який написав, тоді щинилася буря. Що ви думаєте про це? А це точно було і точно доведено, що Лучано Паваротті... Так, це було в газетах і щинилося там козні проти Росії, і це було десь, коли вони живі були ще. Пласідо Домінго і нині здравствуєш, як то кажуть, і живий, здоровий, і навіть співає на сцені, проводить оперні фестивалі і конкурси. Ви знаєте, я як людина, яка говорить кількома мовами іноземними і абсолютно вільно і російський репертуар співаю, і український репертуар, італійський. І німецький, італійський, і французький. Я вважаю, що кожна мова має свою таку неповторну красу і свої якісь такі виграшні моменти, що стосується і співу. Колись, коли я не знала німецької мови, вона мені теж здавалась якоюсь такою дуже грубою і не мелодійною. Сьогодні я, пройшовши вже цей репертуар, на німецький, австрійський репертуар, я теж можу бачити красу у цій мові. Угу. Тобто мені здається, що це просто певні етапи
розвитку людини, яка щось таке опановує, якусь нову територію і відкриває красу на цій території. Сусана, питання на засипку. А вірменською співали коли-небудь? Співала вірменською. Точно? Співала. Хоча б одну фразочку. Я співала на своєму останньому концерті, той, що був у філармонії, на біс. Останню пісню я присвятила своєму батькові. Це була пісня «Крунк», «Журавель», пісня «Комітаса», яка була присвячена, яка стала символом геноциду вірмен. Угу. А от у нас планується приїзд Шарля Азнавура, відомого вірменина. Чи не було пропозиції поспівати з ним? Ой, це... Йому 93-й рік, це фантастика. Ні, це легенда, це абсолютна людина, вірменин номер один, номер раз на усьому світі. Я була б шалена просто. Була б щаслива, правда? Щаслива, так. Але повернемося до теми, з якої ми почали. Сусана Чехоян започаткувала свою співпрацю із Національною капелою бандуристів України, капелою, яка цьогоріч відзначає 100-річчя свого існування. І, очевидно, цей концерт також вписується у низку заходів на святкування цього 100-річчя. Ви прийшли в капелу. Це були насторожені погляди кобзарів, хлопців-бандуристів, чи це було «О, нарешті прийшла Сусана»? Ви знаєте, по-різному. Я була в такому шоці на першій репетиції, що я і не пам'ятаю. Я пам'ятаю просто свої такі враження. По-перше, я прийшла не співати, а просто поговорити про репертуар на першу репетицію. І пан Юрій мене просто у студію завів, сидить оця армія таких красенів з бандурами. Ну і так, те, що я співала до того з оркестрами, а з мішаним хором, це абсолютно інша енергетика і інші фарби. І коли вони заспівали перший акорд, я пам'ятаю, це просто мене просто так... Просто мене пронизували якийсь такий неймовірний ток якийсь електричний стан. І, а сьогодні я намагаюся завжди стати до них обличчям, бо мені хочеться бачити оце все, бачити ці очі, відчувати, просто вібрати оцю всю енергію неймовірну від них. І пан Курич завжди каже, давай, відвертайся, давай як на концерті, а я завжди повертаюся іншим боком, бо це дійсно, це просто насолода. Бачити і відчувати їх. У нас ще одне запитання. Доброго дня. Алло. Говоріть, будь ласка. Алло, доброго дня. Це ви? Це я? Це ви. Я з Дніпропетровщини, Анатолій. Питання ваше, пане Анатолій? Питання таке. Не питання, а побажання. Щоб більше було... Ми слухали більше по радіо українських народних пісень. Дякую. От зараз ви і послухайте. У нас є ще один невеличкий фрагмент із репетиції Сусани Чехоян із Національною капелою бандуристів України. Ми знову покажемо вам фрагменти фотографій із цієї репетиції. І це вже буде, ну от саме те, що мені дуже сподобалося. Я ніколи не чула цієї пісні, але мені здається, що це просто перлина, яка могла б стати перлиною української камерної вокальної музики при гарній обробці для, скажімо, академічної сцени. Ось послухайте, як це у них на репетиції виходило. А 60 бандуристів – це точно. Ну, кому яке діло, насправді, да, з чого починалася пісня? По-моєму, шедевр, абсолютний шедевр. Дуже мене радують такі новини, коли я чую, що от зійшлося в певний момент у колективу, який має своє обличчя, свою історію, і у співачки, яка йшла начебто зовсім іншою дорогою, зійшлися, перетнулися ці шляхи, і можна...
перетворити це в творчу синергію якусь дуже потужну і створити щось таке во славу свою і во славу батьківщини, якби пафосно це не звучало. Я дуже сподіваюся на продовження на нашої такої творчої дружби, і це велика честь для мене стати такою маленькою часточкою в цій історії. І ви знаєте, ми коли почали вибирати пісні, то так розігналися, просто такий був такий список, і це хочу, і це хочу, і це хочу. І пан Юрій так дивився, давай спокійніше, давай якусь частину. Ну і так поки що лімітували трошки до 12, на 12 пісень домовилися. Чи ви думаєте записати це для альбома, адже ви працюєте з... Ой, у нас телефонний дзвінок, про альбом не забудьте. Це була б хороша ідея, правда? До речі. Да, випустити да, такий альбом. У нас знову телефонний дзвінок. Доброго дня. Доброго дня. Дякую вам за передачу. І дуже-дуже була велика насолода, коли у домі звукозапису в цьому році ви виступали з капелою бандуристів. Це був концерт неймовірний. Дякую вам за це. Шановна слухачко, треба уточнити, чи ви виступали десь з капелою бандуристів? Ні, це буде вперше, 4 червня, це відбудеться вперше. Може, а в будинку звукозапису виступав з капелою бандуристів Тарас Штонда, таке могло бути, хтось інший з солістів. Або з іншим колективом. Або з іншим колективом, так, це не була капела, таке теж могло бути. І ще один телефонний дзвінок, у нас сьогодні просто рій, зливо дзвінків, це приємно, шквал. Доброго дня. Добрий день, це я? Це ви. Ага. Я, у мене теж, якби сказати вам правильно, побажання є одне. Колись у нас була така передача по радіо, а радіо слухають в основному пенсіонери і по селам. І в обідні перерви передавалися пісні українські, різні. Чому б не зробити зараз би таку передачу, де були виконавці наші українці, і співаки, і народні артисти, і колективи самодіяльні, які чудові по всій Україні є. Дякую, чому шановна слухачко. Насправді такі програми є, вони звучать зараз на каналі «Культура». Там звучить і українська пісня, і звучить ретро-естрадна пісня, і все, що стосується замовлення для привітання, це також стосується каналу «Культура». Моя колега Олеся Білаш робить чудові програми про українське пісенне ретро, раджу вам слухати. Ну, а ми з Сусанною Чехоян виходимо вже на фінішну пряму, отже, диск, очевидно, буде записаний. В турне можна поїхати з такою програмою? Легко. Правда? Хоча б спочатку по Україні. І таке жовте буде питання на завершення. Як чоловік ставиться до того, що от його колоратурне сопрано тепер співає з капелою бандуристів? Адже Альфред Австрієць. Він нічого не бачив. Ну, він знає, що є така програма, що така співпраця звичайно, є? Звичайно. Я йому показувала трошки такі маленькі кусочки пісень, при ньому співала, і він мені сказав, каже, я не знаю, про що ти співаєш, але, каже, мурашки бігають. Але це головне. Але в Австрії є традиція грати на інструмент, який дуже співзвучний з нашою бандурою. Це гуслі австрійські, які мають такий же сріблястий тембр і таке ж легке звучання. То мені здається, йому для вуха це було би вже трошечки щось нагадувало? Не думаю. Це українська пісня – це щось таке абсолютно відмінне від їхньої, від австрійської народної культури. Коли наступна репетиція? Ой, завтра, мабуть. Тобто ви не знаєте графіка, так? У вас спонтанно Ну, у капела бандуристів зараз працює настільки активно, що в них просто свої концерти є, це не від мене залежить. Сукню готуєте нову для цієї програми? Ой, да. Дизайнерську? Можливо, якийсь буде мікс. Такий з аутентичних речей і сучасних. Побачимо. Ну що ж, обіцяю бути в перших рядах на концерті, звичайно. Подивитися це, звичайно, подивитися, як об'єднається творчість солістки Національної опери України, заслуженої артистки України Сусани Чехоян і Національної капели бандуристів України під керуванням Юрія Курича. Думаю, що це буде дуже цікаво і, зрештою, це продовжить добрі традиції української пісенної музичної культури співпраці оперних дів із капелою бандуристів. Дякую за участь у програмі, Сусанна. Дякую бажаю вам, успіху. Галочка, сподіваюся, що ми тут зустрінемося ще потім і обговоримо презентацію цієї програми. Ну, а ми будемо прощатися з тими, хто нас слухає, хто нас дивився. Нагадую, сьогодні середа, отже о 14:30 у цій студії з'явиться мій колега Андрій Тичина і представить вам програму «52 в вікенди». А завтра у «Радіо Дні» зустрічайте мого колегу Романа Коляду. На все добре!